тут у мене. Так, зараз зробимо. Ой, скільки діточок багато. Всі такі гарні. Та й дорослих теж бачу. А що ви тут всі робите, га? Що? Не чую, що ви всі тут робите? Масло? Зиму провожаєте, масляну святкувати? Так яка ж масляна без млинців? А? Треба ж тісто зробити, так? А ну скажіть, хто знає найкращий рецепт млинців? Кричіть, як? Які інгредієнти? Ярошок, яйця, молоко. Добре, добре, зрозуміло. Зараз ми з вами створимо найкращий рецепт млинців. Всі що так, добре, поклали. Молочко! Так! Добре, поклали. Ой, гарні млинці будуть. Морквочка! Ні! Добре. Так. Яєчки! Так, поклали, розмішали. Огірочок! Ні! Ні! Знову ні. Та що ж це таке? Так, цукор! Так! Так, правильно, щоб солоденькі у нас були, смачненькі. Кукурузка. Ні, ні, не треба. Що, тісто замішуємо, будемо млинці робити? А, тісто. Ну. А як же ж таємний інгредієнт? В смислі? У тісто покласти. Оце твій інгредієнт? Так, наховай, у нас тут діти. Ховай свій інгредієнт, не треба їм. Я щось не дочув. Ти що, млинці готуєш? Ну, так, масляна. Діти, бачите, млинці, оці маленькі, тоненькі. Смачні. Їх тільки тнеш, і одразу дюрка. Ну, хіба їм оце наїсися, га? Скажіть, люди добрі. Так, а що ти пропонуєш? Та ти б мені краще вареників наварила. Вареники? А як? Ну, можна... Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим, бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, так? Найсмачніше на десерт. Вона на блестяще. Давай кухнем. Да, Серьёзно? Она сегодня у нас сына.